інспектор в школу завітав. Сів біля Івася з краю. То скільки буде 5 по 5? Спитав. А Івась йому: не знаю. Тоді який сьогодні день? Як батька звуть, питаю. Чи вмієш ти співати пісень? А Івась йому: не знаю. Інспектор очі звів на клас, до вчительки тривожно: я завтра буду в той же час. Робіть щось, так не можна. На другий день Івась переродився. Що 5 по 5, то 25. Знаннями похвалився, що батько в нього є, Семен. Що день вівторком звати, що знає декілька пісень і може заспівати. Інспектор в захваті: ура! До вчительки: вітаю! А як ви цього домоглись? А вчителька: не знаю.